Найкращу можливість відкрити рахунок змарнували господарі наприкінці першого тайму. Гравці агробізнесу тричі били по воротам Вереса. З першими двома ударами впорався Богдан Когут, а третя спроба – вище воріт. У другому таймі Верес атакував більше, втім користі команді це не принесло. З першого Роман Гончаренко зі штрафного пробив вище. Згодом Геннадій Пасіч бив з гострого кута. На місці голкіпер. Можу сказати, що ми багато моментів гольових створили. Десь, може, не вистачало нам чутих останнього паса в третій зоні. І тому, напевно, ми на цей гол і не награли. Я розумію, що ми виграли 11 ігор підряд і всі чекали, там, що буде в нас і далі перемога. Але ще можу відмітити команду «Агробізнес», яка там може ставить завдання. Тому нелегко сьогодні було, тому ми задоволені сьогоднішнім одним очком. Після тривалої травми на поле повернувся Віталій Тимофієнко. Гравець уже як два тижні тренується в загальній групі. У цьому поєдинку Юрій Вірт випустив півзахисника на заключні хвилини матчу. Емоції класні. Емоції класні. Засмучує лише те, що втратили очки. В принципі, могли обіграти, але суперник дуже хороший. Була важка гра, але одне очко – це теж хороший результат. Тому емоції залишилися позитивні. На останній хвилині поєдинку «Агробізнес» міг вирвати перемогу, не вдалося. Відтак, це уже п'ята нічия у весняній частині сезону для команди із Волочиська. Якщо на зимову перерву «Агробізнес» йшов у ранзі лідера, то зараз на четвертому місці із відставанням від «Вереса» у 10 очок. Втім, завдання у команди незмінні – вихід у прем'єр-лігу. В таких іграх і проявляється характер, в першу чергу. Розуміло, що хотіло себе більшого, але я рахую, що десь нічийний результат закономірний на сьогоднішній день. Тому що могли забити і Верес, могли і ми забити. У нас ще є шанс. Ми будемо до кінця боротися за вихід в прем'єр-лігу. Верес не зумів перемогти у чемпіонаті першої ліги вперше з листопада минулого року і перервав свою 11-матчеву переможну серію. Втім, команда продовжує очолювати турнірну таблицю, маючи в запасі ще дві гри. Наступний поєдинок рівняни проведуть у Млинові. 7 травня у гості приїде аутсайдер першої ліги «Кристал» із Херсонщини. Вадим Мороз, телеканал ITV.